Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні день, коли ми говоримо про міжнародне оподаткування. Сьогодні я хочу декілька слів сказати про закон Бекхема в Іспанії, який передбачає особливий статус сплати податків нерезидентами. Звісно, він названий так, його так називають, на честь футболіста Девіда Бекхема. Отже, чи є закон Бекхема таким привабливим і кому взагалі варто подаватися на цей, власне, статус нерезидента, що сплачує податки на доходи з особливим статусом? Отже, на що претендують українці, коли мріють підпасти під Бекхема? Ну, так на побутовому рівні так визначають. Мова йде про те, що якщо ви проживаєте в Іспанії і підпадаєте під норму закону Бекхема, ваші доходи за межами Іспанії не оподатковуються в Іспанії. Тобто, на відміну від інших загальних умов, громадяни України, наприклад, які просто отримають звичайний статус працівників і просто перебувають і живуть в Іспанії, вони сплачують податки не тільки з іспанських доходів, а з усіх доходів в Іспанії. Але якщо оформити, тобто подати пакет документів на і претендувати на статус по закону Бекхема іноземця, який сплатить податки тільки в Іспанії, тільки з доходів в Іспанії, звісно, інші доходи, Іспанія не буде розшукувати інші доходи. Тобто, за такою логікою, українці вважають, що це приваблива, цікава тема податися на Бекхема. Отже, дивіться, перш за все, норми цього закону орієнтовані на висококласних, високопрофесійних фахівців, яких Іспанія запросила для роботи по контракту, іспанські компанії запрошують іноземців для роботи по контракту на тривалий час. Тобто, взагалі, цей статус ви отримаєте на 6 років, перший рік податкового резидентства, плюс 5 наступні років, які ви проживаєте в Іспанії. Немає змісту, тобто, якщо ви не висококласний фахівець, якого запросила саме іспанська компанія працювати, ви вже не підпадаєте, тому що навряд чи людина, яка працює, наприклад, в кав'ярні чи, я не знаю, будь-де в отелі, навряд чи вона підпадає під статус спеціально запрошеного фахівця з-за кордону, який, ну, розумієте. Тобто, друге питання, тобто, перше питання, вас повинні справді запросити, компанія повинна бути іспанською, а не філією іноземної компанії. Тобто, це також не підходить, якщо це якби імітація іспанського бізнесу, а насправді офіс десь у Сполучених Штатах або де. Далі, мова йде про високі доходи, тобто ставка податку 24%, це низька ставка, вона застосовується до перших 600 тисяч євро доходу за перші відповідно роки. Тобто, якщо ви за всі роки заробите 600 тисяч євро, то ставка податку, яка застосовується, це 24%. Немало. Тому фактично немає змісту подаватися на статус за законом Бекхема, тому що звичайний дохід, який є меншим, наприклад, якщо ви заробляєте менше 60 тисяч євро на рік, вам не вигідно взагалі починати цю тему, тому що податок з доходів громадян без закону Бекхема, він в цьому випадку буде 19%, 21%, але не 24%. Ось, є певні виключення з неоподаткованих доходів, таких як спадщина чи дарування, якщо у період перебування в цьому статусі ви отримуєте, наприклад, спадщину чи дарування, наприклад, нерухоме майно і так далі, то ви так само сплатите з цього податки в Іспанії, а не за кордоном, де ви планували. Тобто, треба уважно дивитися умови цього закону, тому що ви можете обрати його даремно. Ставка податку не низька,
є певні виключення, ви не можете враховувати податкові вирахування, тобто у вас немає права на витрати. Це вже погано, тому що звичайний платник податків, громадянин в Іспанії, має право на вирахування, наприклад, соціальних внесків і інших витрат, які передбачені законодавством. Одним словом, Бекхем, закон Бекхема передбачає справді цікаві пільгові умови для людей з капіталом, з великими статками, і які багато заробляють за кордоном. Наприклад, в Україні у вас високі доходи, але ви запрошені іспанською компанією як винятковий фахівець. Ви можете бути, наприклад, запрошені директором іспанської компанії, якщо ви не є її засновником. Тобто, якщо вас так дуже цікавить закон Бекхема, можете спробувати підпасти. Але привабливість цього податкового режиму перебільшена. У всякому разі, для людей із середніми статками, а не тих, яких ми називаємо багатими людьми. У нас на цьому все. Я чекаю ваших запитань щодо міжнародного оподаткування. Можливо, якісь конкретні питання ви б хотіли, щоб ми висвітлили. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.